Катання на ковзанах у День закоханих для учасників бойових дій – уже традиція. Первый раз мы проводили подобное мероприятие год назад, тогда у нас было 50 ребят. Сегодня у нас получается два сеанса, то есть в два раза больше людей мы пригласили. На ковзанку захисники завітали з другими половинками та дітьми. Я особливо так катаюсь на роликах, мені хочеться побыстрее, це на коньках, щоб іграти в хокей. Ви що, не бачили, як ганяю коньки? Пришла сегодня с дочкой, 9 лет она на льду, и она попала в балет на льду, и потом как-то вот случайно получилось, и я туда, затащили туда, и вот каждый год у нас новогоднее представление. Цього року на зимові свята батько з донькою дарували глядачам казку «Дюймовочка». Показували її на цій самій ковзанці. Повний зал зрителей був, приємно було, і зараз приємно вспомнити, побачити остатки наших декорацій. Поки Сергій із Софією шліфували майстерність, дехто з учасників акції вперше став на ковзани. Віталій півтора роки служив у складі 81-ї десантно-штурмової бригади. На ковзанку він прийшов із дружиною Оксаною. День Святого Валентина для подружжя – знакова дата. 14 февраля, три роки назад, ми вже забрали в АТО. 14 февраля ми узнали, що у нас буде син. І 14 февраля ми сьогодні тут. Катання на ковзанах у День закоханих відкрило спортивний сезон 2019. 6 квітня на бійців чекає перша обласна спартакіада, в якій візьмуть участь захисники з інвалідністю. Ребята вже реєструються. Основний акцент будемо робити на привлечение команд именно с района в Днепропетровской области, потому что у нас городские ребята очень активно участвуют в подобных мероприятиях, а районы, к сожалению, пока не могут достойную базу для тренировок организовать. Реєстраційну заяву до участі можна заповнити на сторінці Центру допомоги учасникам АТО в мережі Facebook. Протягом року там з'являтимуться повідомлення про спортивні події, як то заплив на каяках, футбольні та волейбольні матчі. А от наступне катання на ковзанах обіцяють провести у грудні. Юлія Бублик, Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.